Путін розлючений після атаки на Новочеркаськ. Диктатор шукає винних, у Кремлі ухвалили термінове рішення. Подробиці далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Анастасія Федор. Починаємо. Володимир Путін вкрай розлючений через знищення десантного корабля «Новочеркаськ». Диктатор відправив велику групу оперативників до Феодосії для пошуку винних у втраті судна. Про це повідомляють партизани руху «АТЕШ». За їх даними, на місце прильоту по кораблю росіяни направили оперативників ФСБ, контррозвідки, прокуратури та відомчої комісії. Також мають прибути різні чиновники із Москви. За інформацією партизанів, від учора по всьому місту відбуваються облави на місцевих жителів. У них перевіряють телефони та проводять обшуки у будинках. Цитую. Путін у повній люті через знищення БДК «Новочеркаськ». Виданий наказ про покарання сил ППО Криму. Очікується знайдя багатьох командирів і відправлення їх на фронт для участі у штурмових групах. Фактично позбавляються їх. Кінець цитати. Рух теж уточнює, що окупанти мають проблеми з виявленням ракет на кшталт «Storm Shadow». Мовляв, відповідальні за ППО російські командири приховують цю інформацію і стверджують, проблем немає. Зауважую, що офіційно Путін досі жодним чином не прокоментував знищення Новочеркаська. Проте точно відомо, що диктатор в курсі ситуації. Це підтвердив Дмитро Пісков. Неприємну новину Путіну повідомив особисто Сергій Шойгу. Тим часом ЗМІ пишуть, що серед загиблих на кораблі були строковики. За словами одного з моряків, які служили на Новочеркаську у Феодосії, у момент атаки на судні були молоді призовники, а також контрактники. У соцмережах членів екіпажу тим часом з'являються пости скорботи за загиблими. Наприклад, цитата. «Пам'ятаємо, сумуємо, екіпаж воїнів. Я все ще вірю в краще». Кінець цитати. Під час удару по великому десантному кораблю Новочеркаську у порту зачепило ще одне судно. Попередньо відомо, що пошкодження отримав старий навчально-тренувальний корабель російських загарбників УТС-150. На фото він у цьому ж порту Феодосії. Там цей корабель перебуває ще з 2007 року. Нагадаю, що Новочеркаськ став уже п'ятим десантним кораблем РФ, який поцілили Збройні Сили України. А загалом Росія після початку повномасштабного вторгнення втратила п'яту частину свого флоту у Чорному морі. Про це повідомив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, знищення ВДК «Новочеркаськ» вкотре доводить, що Україна пам'ятає про важливість Криму та решти окупованих територій. Зацитую Данілова. 20% флоту Російської Федерації вже немає. Причому це не якісь там шаланди на 5-30 людей. Це величезні військові кораблі, які ми відправили туди, куди відправили 13 квітня 2022 року славнозвісний флагман Чорноморського флоту «Москва». Кінець цитати. Нагадаю, що повітряні сили знищили Новочеркаськ ракетним ударом вранці 26 грудня. Боєприпас потрапив у носову частину ВДК, через що стався потужний вибух та виникла пожежа. За наявною інформацією, в момент прильоту по бухті окупованої Феодосії на борту перебували майже 80 моряків. Постраждали щонайменше троє з них, точна кількість невідома. Також ЗМІ пишуть, що 33 російських моряки вважаються зниклими безвісти, а 19 – поранені. Корабель повністю вигорів та затонув. Західні аналітики переконані, що Крим став ахіллесовою п'ятою Путіна. Півострів – слабке місце диктаторського режиму Москви. Це стало очевидним після знищення Новочеркаська та збиття чотирьох російських Су-34, які вилетіли з Криму. Про це пише військовий експерт Більд Юліан Рьопке. Він відзначає, що літаки-розвідники НАТО мають всю інформацію про переміщення техніки окупантів на півострові і діляться нею із ЗСУ. Також Рьопки вважає Крим слабким місцем Путіна через його розташування. Україна отримала від західних країн ракети «Storm Shadow», які мають дальність польоту 250 кілометрів, а ракети «Patriot» – 160 кілометрів. Це, мовляв, дозволяє прицільно бити по важливих цілях, відзначає аналітик і тисячі українських громадян, які залишились у Криму. Вони не визнають півострів російським, тому передають Києву дані, які можуть бути використані для точних атак. У чому можна бути певним, так це в тому, що Україна найближчим часом не припинить атакувати військові об'єкти окупантів на півострові. Тож обов'язково підпишіться на Фабрику новин, щоб не пропустити наші оновлення із зони бойових дій. Дякую за увагу і до зустрічі.